Вітаю! Сьогодні ми вирішили провести соціальний експеримент та дізнатися реакцію людей на гучну, подразливу музику з колонки «Незнайомця». А що з цього вийшло, зараз побачите. Підсісти до цієї кампанії не вдалося, і я вирішив стати поруч. Відразу мене попросили відійти подалі з такою музикою. А ось ці двоє молодих людей вічливо попросили мене зробити тихіше. Тому я вирішив не випробовувати долю і просто піти. Дівчата були не проти, що я до них підсів, але все-таки попросили вимкнути музику. Їх не переконали навіть мої виправдовування про очікування друга. Юнакам я заважав розмовляти по телефону, тож один із них сам підійшов і попросив зробити тихіше. Тут, очевидно, гучна музика не сподобалась, але дівчина просто вирішила мовчки піти геть. Ця компанія молодих людей попросила зробити тихіше, хоча загалом вони не були проти. Сама музика їм не сподобалась. Ці двоє лише гнівно переглядалися між собою, але нічого не говорили. Тоді я вирішив діяти сам і запитав, чи не заважає вам музика. Відповідь не забарилася. А ось ця дівчина не звернула на мене увагу. Як бачите, реакції людей на гучну музику були різними. А для того, щоб не турбувати оточуючих людей, краще користуйтесь навушниками.